завершив сезон клуб. Власне, які підсумки, скажімо так, попередні, чи вже зробили розбір польотів, наскільки задоволені результатом, і що, можливо, вдалося, що не вдалося? Ну, звичайно, сезон для нас цей був вдалий, нема що приховувати. Тобто, получилося що? Получилося збалансувати команду, це в першу чергу. Чому вийшовся результат? Тому що зібралися однодумці, хлопці, футболісти, тренера, працівники клубу. Ну, всі, хто були, поставили перед собою задачу і ціль, і ми досягли її. Досягли, завоювавши, ну, ви самі розумієте, за 6 турів до закінчення чемпіонату ми вже вирішили задачу. Тому я вважаю, що сезон дуже вдалий получився. Побавили ми і нашу публіку, і виграшами, і, на жаль, і невдачі були. Все було. Але якщо взяти, проаналізувати цілий сезон, сезон вийшовся дуже навіть вдалий. Що кубкові ігри, що чемпіонат, я вважаю, що дуже-дуже на хорошому рівні спрацювала і команда, і весь клуб загально. Те, що команда достроково здобула за 6 турів до кінця, скажімо так, путівку, це говорить то, що першість була слабка все-таки суперники, чи все-таки наша команда була, як ви кажете, збалансована і сильна? Ну, я вам скажу, різні речі ви бачили, і ви були присутні на всіх матчах. Я думаю, що в першу чергу то, що сильна наша команда. Команда сильна не тільки гравцями, а й духом, морально сильна. Тому що ви бачили, що були ряд таких ігор, що по ходу гри ми починали програвати, але за рахунок бойового духу, за рахунок нашого галицького, скажімо так, духу, ми переборювали ці всі негаразди, ці всі невдачі, і в кінцевому результаті здобували важливі очки. Команда тримає курс на місцевих гравців, так, власне, доморощених, і запрошує, продовжує запрошувати прикарпатських футболістів. Власне, які плани в цьому, ну, перспектива в цьому плані? Чи є такі гравці, ще є доступні, можливо, чи готові ви запропонувати їм контракти? Є, звичайно, є, і наша політика незмінна, тобто ми будемо виключно на наших вихованцях, на наших гравцях, уродженцях Франківської області. І на даний момент я можу вам сказати, що ми підписали вже Цюцюру Василя, який грав останній рік за Нафтових Охтирка, вже є підписаний з ним контракт. Далі в нас є ще плани, тобто ще будуть поповнювати футболісти, в нас є розрахунки, в нас ми ведемо перемовини, але поки не підписані контракти, воно ще зарано говорити. Я можу говорити достовірно то, що відбувся факт. Факт підписання контракту з Цюцюрою відбувся, тому Цюцюра вже гравець Прикарпаття. А далі ми ведемо переговори. Звичайно, ми будемо оновлюватися, тому що футбол – це велика структура, і кожен раз треба вливати нову кров, щоб був стимул для інших футболістів, щоб не заспокоювалися ті, які є в команді. Щоб розуміли, працювали і далі вдосконалювали своє майстерність. Тому що ми розуміємо, що перша ліга – це вже не друга ліга. Там кожна гра буде на вагу золота, бо очки дуже важко здобуваються в першій лізі. Збережеться це однозначно. Можливо, будуть якісь зміни, можливо. Але це, я думаю, що це буде не суттєво. Це один-два гравці максимум, що ми можемо. На вашу думку, той склад, який є зараз, плюс Цюцюра, так і приблизно на якому рівні ви були в першій лізі, на вашу думку? Ну, ми вже розмовляли з Русланом Романовичем, ми висказали свою думку, що ми би перед футболістами будемо ставити задачі, це десятка. Десятка, потрапити в десятку кращих команд першої ліги. Тобто перед ними задачі будуть стояти. Будемо по мірі можливості, по мірі цього намагатися перший рік в першій лізі здобути цей результат. Як воно вийде, ну, я надію, що воно вийде. Будуть далекі виїзди, так, напевно, великі витрати по бюджету клубу, власне, щось говорили попередньо, можливо, скільки потрібно коштів, ну, це ж все-таки інший рівень. Ні, ну, ми говорили, звичайно, ми підраховували, ми дали свої пропозиції на затвердження, чи будуть задовольняти вони, чи не будуть, але, знову ж, найбільше, що
найбільше, щоб витрати, які будуть, це оренда автобусу. Ми вже говорили з Русланом Романовичем, що, можливо, би міська рада може задумалась над тим, чи не варто придбати власний автобус, щоб клуб мав автобус цей, щоб... Ну, я розумію, що для клубу придбати це дуже важко. Можливо, його придбати для міста, але виділяти на поїздки, щоб ми не платили таку оренду. Бо, зрозумійте, ми порахували, що середній виїзд команди, тільки оренда автобуса буде 45 тисяч коштувати. 45 тисяч – одна поїздка. Таких поїздок має бути 17. Порахуйте, скільки це грошей виливається за рік. Ну, і це така середня поїздка. Ми ж не беремо, що, допустимо, той же Краматорськ, де 1300 кілометрів в одну сторону. Ну, це дуже важко, дуже тяжко. Ну, попередньо так. Попередньо ми підрахували, що бюджет команди на цей рік, тобто з 1 липня по 31 грудня, потрібно команді десь порядка 6,5 мільйонів. Це попередній такий бюджет, який ми сідали десь, обговорювали десь, намагалися, ну, мінімізувати так, наскільки це можливо. Тому що, ну, така ситуація. Ми розуміємо все, що зараз є трошки проблеми, і в міста є проблеми, і у спонсорів є проблеми, ну, всіх є проблеми. Хоча переговори не закінчуються, ми далі ведемо переговори з нашими потенційними спонсорами, з нашими партнерами. Вчора я розмовляв з Калуським проваром, десь є принципова згода, то що, ну, є свої нюанси, які ще треба втерти, треба вести до кінця переговори. Тобто ми шукаємо людей, шукаємо можливості, щоб допомогти, щоб не все перекладати тільки на міський бюджет. Але щоб були ті спонсори, які би могли допомогти команді в цей скрутний час. Перший ліз і проявити характер і завоювати те місце, на яке ми розраховуємо.